Від удару Субару зім'яло, немов бляшанку. 25-річний чоловік, який був за кермом, загинув. Винуватець аварії їхав із нічного клубу, кажуть свідки. Він отримав незначні травми. Активісти вже ознайомилися із його біографією і з'ясували, що горе-кермувальник зовсім нещодавно шукав роботу сімейного водія. Водій Ауді був спочатку госпіталізований до лікарні, після чого він повернувся на місце і був доставлений в Солом'янське управління поліції. Є підозри на те, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння.